Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, командир підрозділу «Тера». Микола Волохов – командир підрозділу аеророзвідників. Його дрони – це очі артилерії. І ці очі спалюють ворожу техніку та мінусують рашистів у бліндажах. Мабуть, якогось полковника ГУР ми образили. Пряме влучання з САУ «Паладін». Він пішов на війну у 2014-му і був серед тих, хто започаткував аеророзвідку в полку «Азов». На Великій війні Абдула і побратими вже пройшли Київську і Херсонську кампанії, а зараз тримають оборону Бахмута. Тож секрети української аеророзвідки та маневри у повітрі далі. Це воїни. Полетіли. Друзі, ще хвилину вашої уваги. Мій позивний Абдула, я командир підрозділу «Тера». «Тера» воює під Бахмутом, складно, але з вашою допомогою ми справляємось. Хотів подякувати всім тим, хто нас підтримує, а тим, хто хоче це зробити, ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon, долучайтесь. Збираємо на дрони, дронів багато не буває. Перемога буде за нами. Слава Україні! Микола, дякую, що спілкуєтеся з журналістами і через нас спілкуєтеся з українцями, розповідаєте про те, що відбувається на фронті і, звичайно, що розповідаєте все про аеророзвідку. Про неї сьогодні я хочу із вами поговорити і розпочати цю розмову хочу із того, як аеророзвідка еволюціонувала протягом цих 8, можна сказати, 9 років. З чого все починалося у 2014-му? Саме цікаве, що в мене є що розповісти про авіарозвідку 2014-2015 року. Тому що коли в Азові, а в ці роки я був спершу в батальйоні, а потім в полку Азов, була авіарозвідка, тоді це було щось, знаєте, таке рідкісне, того, про що... Щось таке, чого ні в кого не було, але, скажімо, хоробрі розуми вже починали говорити, що було б непогано на якомусь такому засобі літати, тому що тоді бойової авіації не було, відповідно, розвідувальної також. Всі про це думали, а в Азові ми взяли і зробили. І зробили ми наступне. Поїхали ми до Києва, як зараз пам'ятаю, на метро Харківський. Я, до речі, там прожив перші роки свого шкільного життя, і в одному з офісних приміщень там був тоді ще молодої, але перспективної компанії, яка виробляла таке крило, зараз всі його дуже гарно знають, «Фурія». Ми їх знайшли, ми з ними познайомились, і ми закупили в Азов перший комплекс «Фурія», як зараз пам'ятаю, і започаткували авіарозвідку в Азові. Чесно скажу, такого результату, який приносить вона зараз, тоді ми не мали, тому що були обмежені в артилерійських комплексах. Але, знаєте, це був перший крок. І саме цікаве, що та людина, мій товариш, який був поставлений тоді на посаду керівника авіарозвідки в Азові, ми з ним зустрілися на цій війні, тому що тоді я був пішим розвідником. Ми займалися класичною військовою розвідкою. Ми зустрілися з цим хлопцем на цій війні, і він навчив мене і моїх товаришів вже в цій кампанії керувати безпілотними засобами. І потім, як саме розвивалася ось ця історія? Коли вперше ви у 14-му чи 15-му почали використовувати «Фурію» чи якісь інші дрони? В 15-му році почали використовувати. Здебільшого це була розвідка і дорозвідка, з метою отримання інформації про бойові порядки ворога, з метою отримання інформації, скажімо, для себе про свої позиції, для їх там покращення і вдосконалення. Таких от результатів, я вам чесно скажу, я не пригадаю, щоб це було. Можливо, це відбувалося, але я про це не знав, тому що в середині 15-го року я пішов додому до свого цивільного життя. І, можливо, якісь там і були події, але вони були малозначущі. Порівняно з тим, що відбувається під час цієї кампанії, наскільки все зав'язано на авіарозвідці, на коригуванні вогню з повітря,
наскільки все на цьому тримається. Тоді, знаєте, це був такий початок, і ми скоріше цікавилися цим як перспективним напрямком. Цікавилась тільки українська сторона, чи починала брати на озброєння і російська сторона, і сепаратисти із так званих ЛДНР? Російська сторона вже тоді володіла певною кількістю безпілотних комплексів. Вони, скажімо, як армія, яка все-таки готувалася до вторгнення, були більш підготовлені, на відміну від нас. І в них тоді вже були «Орлани», і тоді вже вони працювали з ними, коригували вогонь. Але, знаєте, навіть на початку цієї кампанії росіяни, вони дуже люблять воювати по своїх методичках, то вони користувалися цим мало. З приводу артилерії, коли була Широкінська кампанія, я відчував, що артилерія більше працює артилерійськими маневрами, тобто вони не коригують кожен постріл, а прибиваються до певної зони, потім зміщують вогонь для отримання там тих чи інших ефектів. Ну, тоді у них це вже було, ми тоді про це тільки думали. Ми можемо зараз сказати, що саме дрони почали змінювати хід цієї війни, зокрема і цивільні? Безумовно, це є так. Така в мене є думка, знаєте, Захід дав нам озброєння, але взагалі всю історію людство в плані еволюції військової думки намагається придумати, як зробити так, щоб те чи інше озброєння в когось попало. Це дуже важливо для військових, тому що з тих часів, як придумали тротіл, стало питання, як ним в когось влучити. Тобто використання дронів, воно, скажімо так, береже особовий склад, якщо порівнювати із звичайною розвідкою, яка була в тому ж 2014 році? Да, знаєте, це було набагато більш екстремально. Що в 2014-2015 році ми виходили в сіру зону, ми доходили до ворожих позицій. І для того, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувалося, треба було туди підійти. Це постійні ризики, пов'язані з мінуванням, це постійні ризики, пов'язані з вогневим контактом. Це було досить екстремальним видом діяльності. І, власне, чому у всіх країнах світу до пішої розвідки, до класичної армійської розвідки висуваються підвищені вимоги і в влучності стрільби, і в фізичній формі, для того, щоб дати цим людям бодай би якийсь шанс, коли вони зустрінуться з перевищуючими їх силами ворога на виживання, щоб якось вижити і виконати бойове завдання. Зараз так, це береже дуже сильно ресурс людський, в першу чергу, і це дуже сильно підвищує ту компоненту, за допомогою якої ми тримаємось і за допомогою якої ми домінуємо на певних участках фронту, тобто це артилерія. Бачите, у нас артилеристи непогані, Захід дає нам артилерійські комплекси, наші хлопці досить швидко їх освоюють, і постає питання влучності стрільби. Тобто, в чому ще от такий нюанс дронів, особливо в тій формі, в якій вони зараз є, це здебільшого, принаймні ми користуємося цивільними дронами, це те, що неможливо, ми ніяк не можемо покращити, наприклад, самохідну артилерійську установку М109. Не можемо ми нічого зробити ніякими грошима, будь в мене 1 мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів доларів, я не можу купити ще одну таку установку, я не можу ніяк вплинути на покращення її бойових функцій, я не можу купити для неї снаряди, але я можу купити за 2,5 тисячі доларів невеликий прилад, який змусить ці снаряди влучати, тобто взагалі надасть цьому дійству сенс. От в чому парадокс дронів і особливо цивільних дронів, що здавалося б, знаєте, маленька компонента, дешева по відношенню до ціни артилерійських комплексів і знарядів для них, може підвищити їх ефективність. Я не знаю навіть, це якась дискретна більш математика, це як одиниця і нуль, чи влучив, чи ні. Примусити їх влучати.
Я, до речі, читала відгуки експертів саме про ваш підрозділ, і вони пишуть, що з тих відео, які ви публікуєте, можна зробити висновок, що ви використовуєте нову тактику і у вас є такий свій характерний почерк. От якщо можете розповісти про певні деталі своїх нововведень і чому говорять про ваш почерк? Ну, давайте я те, що можу, розповім. Знову ж таки, один із елементів нашого почерку, при тому, що ми певні відеоматеріали публікуємо, але ми завжди проводимо дуже ретельний розвідувальний аналіз. Є така штука, як розвідувальний аналіз відео, коли розвідник, аналітик намагається отримати з відео корисну інформацію. Так от, ми до кожного відео проводимо такий аналіз, щоб ворог цієї корисної інформації не отримав. Ну і зараз я вам теж розкажу все, що зможу, але щоб ворог корисної інформації не отримав. Ну, по-перше, це висока ініціативність і відповідальність розрахунків. Це те, що ми пропагуємо, і, мабуть, це основа, на якій базується ефективність нашої праці і праці інших команд БПЛА, хто займається коригуванням або скиданням боєприпасів, або просто розвідкою до розвідкою, хто має успіхи. Зразу ж скажу, що зачатки, знаєте, за будь-яким успіхом стоять потужні і гарні вчителя. Нас навчала 28-ма бригада. Є там такий заступник начальника артилерії з позивним «Хірург», він же місяць. І на початку кампанії цієї ми з ним зустрілися, познайомилися, і він нас навчив якраз тим підходам, які забезпечують нормальний результат. Це ініціативність, це відповідальність коригувальника. Тобто коригувальник і розвідник, він там не просто так знаходиться, щоб щось політати, а він безпосередньо відповідає за кінцевий результат, тобто за враження. Дуже важливо, знаєте, це такий трохи бізнесовий підхід. Іноді не так важливо, що ти робиш, як важливо, що в кінці виходить. Це, мабуть, той основний кит, на якому стоять всі наші результати і взагалі така, скажімо, база стилю роботи. Це ініціативність та відповідальність. Що стосовно тактичних прийомів і уловок, ну, розкажу про те, що вже давно ні для кого не секрет. Колись ще на самому початку в Херсонщині ми в лапках, знаєте, вигадали, тому що це як вигадувати колесо, вигадали спосіб роботи каруселлю дронами. Коли один дрон висів в повітрі, другий злітав, займав позицію з оглядом на ціль, і тоді тільки номер один сідав. Це дозволяло нам виграти трохи більше часу для артилерії, тобто ми не робили паузу на заміну батареї, і це допомагало артилерістам випустити на декілька знарядів більше, доки ворог не відкривав вогонь у відповідь, не починалася контрбатарейна боротьба. Всім це дуже подобалось, це підвищувало безпеку, це підвищувало результативність. Ну, наприклад, при певних штурмових операціях ми давали огляд для прийняття управлінських рішень під кутом 90 градусів на позиції. Розміщали свої розрахунки так, що поле бою було відкрите з двох напрямків під кутом 90 градусів. Тобто ті об'єкти, які могли бути сховані для одного спостерігача, були відкриті для іншого і навпаки. А взагалі хочу сказати, що тут все чимось схоже на звичайне цивільне життя. Якщо ви відповідальний, або відповідальна, якщо ви орієнтуєтесь на результат, якщо ви дійсно вірите в те, що ваша праця вносить вклад в перемогу, не думаєте, як деякі, що хтось, скажу такий термін, хтось затягне, хтось з лівого флангу або з правого флангу затягне, нам тут треба відсидітися. Ні, саме ми тут тягнемо, нікого іншого немає, і треба завжди думати, що від вас залежить все, або перемога, або поразка, брати на себе відповідальність, ну і тоді воно починає виходити.
Зараз, коли говорять про аеророзвідку, то це от така діджиталізація армії, якщо можна, звичайно, так говорити. Де зараз можна навчатися аеророзвідці? Це в лавах ЗСУ? Чи це потрібно приєднуватися до таких підрозділів, як ви, і ви вже можете навчати і передавати свій досвід? Є різні варіанти. Треба, знову ж таки, розділити навички аеророзвідника на технічні навички керування, як один такий, знаєте, це один блок. Це те, чому можна навчитися фактично з сучасними цивільними дронами, хоч вдома, хоч де. Тобто пілотувати вас навчить майже хто завгодно. Є дуже велика кількість курсів. От нещодавно ми відправили 21 особу на курси до Дніпра. Там є непогані курси, хлопці навчають азам пілотування дронів компанії DJI, Мавіків, Матриксів. Ну, їх відправили на курс по Мавіку 3, базовий. Навчать їх там, я гадаю, також в базі використання кропиви, прив'язані до місцевості. Це такий, знаєте, цивільна компонента цієї справи. Причина, по якій дуже багато хто думає, що якщо ти вмієш пілотувати дрон, то в принципі ти авіарозвідник, ти їдеш на фронт і починаєш зразу, не відходячи від каси, приносити користь. А друга компонента – це військова компонента, тому що так написано в уставі, так фактично є. Кожен, хто тут знаходиться в лавах ЗСУ, Нацгвардії чи навіть просто приїхав добровольцем, в першу чергу є солдатом, в першу чергу є бійцем. І ця людина має володіти базою військової тактики. Такі компоненти, як піше переміщення, переміщення на автівці, розгортання, згортання, поводження при артилерійських обстрілах. І от цьому навчитися трошечки складніше. Так, цей досвід можна перейняти. Ми останнім часом тільки тим і займаємося, що намагаємося свій досвід масштабувати, якось його передавати іншим групам. Робимо дуже просто, беремо хлопців з собою, вивозимо на бойові завдання. У нас все навчання тільки на бойових відбувається, немає часу, на жаль, нікого возити ні на полігон там або ще кудись. Тому, так, є дещо, чому можна навчитися і на курсах. Такі курси є і в лавах ЗСУ зараз, це зараз дуже модно. І є приватні курси, інтегровані в Збройні сили, тобто ви їх проходите, але там сертифікація, вона буде підходити для військових частин. Є виключно військові частини, які займаються навчанням, там, де можна отримати ВОЗ, військово-облікову спеціальність, у вас в військовому квитку буде написано, що ви аеророзвідник чи розвідниця. Тому так, є багато можливостей. Але отримати реальний досвід можна тільки у взаємодії з групами, які вже працюють безпосередньо на полі бою. А от ви сказали, приватні курси навіть у складі ЗСУ є. Це безкоштовно чи за це потрібно платити? Знаєте, я пожартую, що в цьому житті взагалі за все треба платити. І завжди, якщо ви за щось не платите, і це для вас є безкоштовно, не значить, що за це не платить хтось інший, або форма оплати є не класичною. В Збройних силах, мабуть, ціна – це служба у цих Збройних силах. Звичайно, Збройні сили ставляться, і це нормально і правильно, до людей в першу чергу, як до ресурсу. Якщо говорити про військовий менеджмент, звичайно, якщо ви закінчуєте якісь курси в лавах ЗСУ, то ЗСУ сподівається на вас на полі бою. Це нормально абсолютно. Є люди, які займаються, те, що я казав, цивільні курси інтегровані у державу, так, у Збройні сили. Наприклад, ви приходите, займаєтесь, там, за це сплачує держава, і таким чином вона підготовлює вас там, звичайно, вам рекомендують піти захищати Україну. І насправді це дуже правильне рішення це зробити. Ми от своєю командою ще ні одного разу не пожалкували, що це зробили 24 числа. І там вас можуть навчити, це такі, знаєте, напівпідготовчі етапи до того, щоб люди цим займалися як військовою спеціальністю в бою.
Ще в минулому році, перед Новим роком, ми говорили про проблему саме ввезення цивільних дронів через те, що вони тоді були товарами подвійного призначення. Зараз цієї проблеми вже не існує, чи все-таки вона ще є і дрони ввозити не так легко? Знаєте, основна проблема, яка полягає у ввезенні дронів. Так, на першому етапі війни було важко дістати дрони по гарній ціні. Так, таке було. Той шлях, який пройшла моя команда, ми починали там. Спершу нам певну кількість дронів ми отримали у знайомих волонтерів. Потім ми взяли власний ресурс, почали закуповувати. Ну, заходили в інтернет, шукали і купували. Ну, ви ж знаєте, що розумієте, що ті ціни, які ви знаходите швидко, і ті пропозиції, які мають опцію швидкої доставки, як правило, є не дуже оптимальні фінансово. Перепрошую, трохи застужений. Так, перший час було складно купити дрони за гарною ціною або у великій кількості. Складно було купити певні моделі. Наприклад, той же Matrix 30, він фактично був випущений компанією DJI під час уже війни. До цього всі літали або на Мавіках 3, або на Матриксах 300. І мені, як зараз пам'ятаю, з 131-го ОРБ є там такий шановний пан Діпрікон, порадив, каже, хлопці, Matrix 300 коштує дуже дорого, там загальна вартість, загальна ціна разом з батареями, з необхідною кількістю батарей для роботи, там за $30 000 завалює. Спробуйте Matrix 30. От, ми його замовили, почали працювати. Я б не сказав, що в нас коли-небудь були саме проблеми з цим. Але, скажімо так, це, мабуть, тому, що ми були дуже ініціативні і завжди шукали шлях. Взагалі, війна відкриває дуже багато можливостей для тих, хто хоче досягти якихось результатів. Ну, і тут результати маються на увазі те, що в захисті країни, так? І той, хто хоче, той завжди знайде, де їх купити і дістати. В нас ніколи не було проблем. Я слідкую за чинним законодавством з приводу імпорту дронів. Там сталися деякі покращення, дійсно. І це, мабуть, призведе до того, що ці дрони стануть більш доступні для людей без досвіду їх купівлі. Тобто в мене вже там є цілий пул людей, які можуть мені їх привезти. Хтось так, хтось отак, хтось ще отак. Звичайно, законодавство ніхто не порушує. Але зараз це буде простіше зробити для людей, хто не має досвіду в закупівлі. Ви закуповуєте все за кошт підрозділу, тобто це донати, які ви збираєте від українців, чи вам також є якась державна допомога? Ще б, мабуть, 2 місяці назад я б вам розповідав про те, наскільки ми все робимо самі, ніхто не допомагає. Спочатку це було дійсно так. Повторюсь, знову починали ми цей шлях з того, що спершу нам кілька дронів нам подарували волонтери знайомі. Потім ми купували за власний кошт, поки об'єми були підйомні для підрозділу. Нас тут, як кажуть, на щастя чи, на жаль, не так багато. Потім до нас долучилися наші товариші. Дуже багато маю знайомих, хто реалізував себе в IT-бізнесі. Цих людей, як правило, є і усвідомленість, що навколо відбувається, і матеріальні ресурси. І нас почали фінансувати наші товариші. У нас прямо така розмова була, я пам'ятаю. Ми таке, знаєте, суворий час, коли ми там з Києва поїхали до Херсону. Якщо в Києві це все-таки рідне місто, то в Херсоні я взагалі в житті кілька разів був. І всі ці новини про те, що в Херсоні зараз буде саме пекло. І я зізвонився з товаришами і кажу там, друзі, ви як взагалі? Ви підтримуєте Україну чи ні? Вони кажуть, підтримують. Я кажу, тоді у вас є 2 варіанти, щоб залишитись з честю. Ви або берете манатки і їдете до нас, і ми тут, знаєте, прямим шляхом її захищаємо, або ви забезпечуєте нас цим необхідним для цього захисту, і фактично ви також стоїте поряд з нами, але трохи іншим інструментом фінансовим. Ми за це купуємо собі дрони, бронежилети, автівки, все, що нам потрібно. Це такий був другий етап.
всього цього діла. А потім нам почали донатити вже сторонні люди, яких я не знаю, але я їм дуже вдячний насправді всім, хто допомагає. Почали донатити, і наші можливості ще трохи збільшились. Ми змогли, знову ж таки, повернусь так, трошечки перескочу до минулого запитання про тактичні нюанси. Ну, наприклад, ми змогли дозволити собі подвійне або і потрійне дублювання критичних вузлів. Уявіть собі бойове завдання, дрон втрачається, наприклад, його давить РЕБ. І що, ну, їдемо додому, все, кінець операції, хай піхота буде без інформаційного супроводу, артилерія теж хай так сама по собі постріляє. Ні, ми достаємо наступний дрон. А збивають його, тоді стаємо третій. Ну, це нормальна практика подвійного або потрійного дублювання. І коли нас, скажімо, почали підтримувати більш більша кількість людей, так? Тому що все-таки теж друзів там скільки, не може ж їх бути мільйон. Вони теж виснажуються з часом фінансово. Війна справа не дешева. То ми змогли собі дозволити трішечки більше. Якщо порахувати певну статистику, яка саме статистика втрат дронів за один місяць? Це таке питання, знаєте, делікатне. Моя статистика втрати дронів за 4 місяці Херсонської кампанії, там, де у нас прямо результати були наші основні, де, власне, почався певний... Там, де ми отримали успішний досвід, так? І там, де ми зустрілися, знову ж повторюся, мабуть, я ніколи не стомлюсь повторювати, хто нас навчив і вів цю справу. Одіссей, такий полковник певного роду військ, 131 ОРБ Дніприкон і 28-ма бригада Хірург, він же Місяць. У нас втрат дронів не було взагалі. Це був один із таких наших, знаєте, великої нашої гордості і того, про що хотілося розповідати. Ми зустрічалися з людьми і питали, там, що ви скільки вже мавіків втратили? Вони кажуть, ну, це вже там 4-й. Я кажу, ага, ми жодного. А що втрачаєте? Вони кажуть, ну, збивають, там РЕБ давить, вони падають. Я кажу, зрозумів, а ми ні одного не втратили. При тому, що в нас бойові щодня і навантаження на техніку значне. І довгий час ми дійсно були командою, яка нічого не втрачала. Потім ми втратили, за наступний місяць ми втратили на Херсонщині, ми втратили кілька мавіків, але я вже це валю на те, що, знаєте, трохи вже за самовпевненість стали. Знаєте, спершу ти пильнуєш, вводиш купу мір і купу правил для того, щоб їх не втрачати, і через дотримання якраз цих всіх заходів ти не втрачаєш. А потім часто з'являється таке враження, що ти не втрачаєш, тому що ти просто крутий. Ну, доля покарала нас, і ми втратили свій перший мавік. На Херсонщині це був великий траур. Ми прямо там аналізували, як же ж так трапилось. Коротше, на Херсоні взагалі не втрачали. Потім ми поїхали на Запорізький напрямок. І там ми були 10 днів. 10 днів ми знаходились з піхотою в окопах, працювали разом з ними. В Спарці Мавік 3 помічає ціль, потім злітає 30-й Матекс для коригування і враження. Жили в окопах. Окопний побут, він, звичайно, накладає певні обмеження, стомлюєшся з часом. І десь, якщо я не помиляюсь, на день 7 чи 8 ми втратили Матрікс 30. Втратили ми його досить цікавим, знову ж таки, не було там ні помилки нашого пілоту, а просто ворог застосував засіб радіоелектронної боротьби, з яким ми не стикалися до цього. І це був такий наша ціна за досвід. І втратили ми перший свій Матрикс. Але, ну, ви розумієте, що це з початку війни вже пройшло скільки там, 6 чи 7 місяців, а втрат не було. А потім ми приїхали разом з 3-ю штурмовою бригадою, яка вже зараз має тактичну групу Азов, в її складі приїхали на Бахмут. І тут, я вам чесно скажу, тут понеслося. Тут стало нам вже точно зрозуміло, що причина
того, що ми не втрачаємо, це якраз якісь здорові рішення, а не наша загальна крутість, як іноді хочеться думати. Тут вже понеслось. Тут нам РЕБ задавив Матрикс 300. Тут нам певний хитрий засіб радіоелектронної боротьби примусив наш Матрикс 30 зі всього розгону в'їхати в стінку. Тут обриви зв'язку з мавіками – це абсолютно нормальна практика, при тому, що пілот все робить правильно, слідкує за всіма бойовими чатами, орієнтується в постановці, тобто його там не душить наш РЕБ, він розуміє, що він робить, і все одно втрати. Тобто втрати величезні. По дронам, ви спитали, скільки дронів в місяць, я знаю деякі підрозділи, це не мій підрозділ, але в яких були втрати більше 15 мавіків в день. І вже починались такі жарти, що так, панове, сьогодні втратили ті 15, ці 10, ті, які втратили 10, кажуть, ну, у нас є ще 5, завтра на півдня вистачить. Тобто, виходить, якщо на початку, під час Херсонської кампанії, тоді дрони втрачали умовно або випадково, або через якусь РЕБ, чи, як ви говорите, самовпевненість, то зараз на Бахмутському напрямку росіяни використовують, от ви говорите, якісь хитрі системи, які глушать дрони. От ви розумієте, що це за система? Так, я розумію. Ну, я не знаю конкретно, що це за система, але я розумію принцип їх роботи. І ми досить успішно накопичуємо досвід і досить успішно впроваджуємо міри по протидії їхнім засобам. Їхні засоби протидіють нам, а ми протидіємо їхнім засобам. Власне, протидіємо досить результативно, я б так сказав. Відбувається позитивне накопичення досвіду. Ми цим досвідом ділимося, як можемо. Я от напружив нещодавно своїх товаришів, написали кілька інструкцій по протидії тим засобам. По-перше, ми усвідомили, як працює, описали, як це працює, і комплекс заходів по протидії. Цю інформацію там розповсюджуємо всередині спільноти, наскільки можемо. Але знову-таки, на що хочу заакцентувати увагу. Коли ми тільки сюди приїхали, так, підрозділ, і ми, і підрозділ почали втрачати. Але на даний момент ці втрати значно менші. В розрізі одного тижня ми втрачаємо набагато менше, тому що ми адаптувалися. Сказати, що ворог знайшов якусь відмичку до нас, якийсь ключ, і тепер ми будемо втрачати дрони завжди, нічого з цим не поробимо, таке казати я не буду. Ситуація стабілізована, ми їх бачимо, ми вибудували методичні, скажімо так, вказівки, як діяти так, щоб дрони не втрачалися, і при цьому виконувати бойове завдання. Все більш-менш нормально. І їхні засоби, там вони намагаються всяке робити, у них там якісь стоять, чи це хай-тек, чи це вони скліпали в гаражі, мені іноді складно сказати, якісь антени, які реагують на наближення дронів і включають глушилки. Знову ж, військові засоби глушіння, більш професіональні, які там можуть дезорієнтувати дрон в просторі або взагалі примусити його рухатись в якомусь напрямку. Там просто тупе глушіння каналу або управління, або відеозв'язку. Їхні успіхи стали куди більш помірні, ніж це було на початку Бахмутської битви за Бахмут, скажімо так. Якщо порівнювати вартість дрона із іншою технікою, яку використовують ЗСУ, то вартість дрона не така і велика, це не мільйони доларів. Водночас ці дрони знищують ворожу російську техніку. От яку цінну техніку саме підрозділу Терра вдалося знищити? Яку цінну техніку? Із такого, що прямо, знаєте, порадувало мене, і ми святкували, і дуже сильно раділи, і досі всім я показую фотографії. Одного разу на Херсонському напрямку, приїхали спеціалісти із ГРУ, були перехоплення. Вже, мабуть, можна про це говорити, бо це в далекому минулому.
приїхали спеціалісти і почали впроваджувати на лінії Правдіна напроти нас, почали впроваджувати систему роботи з дронами. Тому що ми з дронами вже активно працювали, вже була налагоджена нами якась система, а 131 РБ вже там успішно нищила їхні арт-системи і техніку. Приїхали ГРУшники, привезли їм DJI дрони і почали налагоджувати систему. Значить, заїхала нетипова, ми стояли проти десантників, проти нас вони були. Приїхала нетипова техніка, БТРД приїхав, пофарбований в камуфляж під регіон і під пору року. Ну, що, знаєте, є досить великою рідкістю, заявляєте, техніку перефарбовувати постійно. Є цілі величезні таблиці, там під яку смугу, територію, під який клімат має бути, як це все пофарбовано. І там ледве на 5 разів на рік треба перефарбовувати. Тут приїжджає така техніка без вешок, вони стають біля капоніру, де вже стоїть БТРД десантників. І ми отримуємо постріл літак на 4-му, пряме влучання з САУ «Паладін» 155-го калібру. Це БТРД просто перетворюється, знаєте, з техніки на воронку. Горить, детонує, і після цього понеслось. Когось ми, мабуть, такою поведінкою образили, і потім днів 5, мабуть, такої, знаєте, агресивнішої, жесточайшої роботи їхніх систем РСЗО по піхотним позиціям, з яких потенційно може вестись коригування. Будь-якогось полковника ГУР ми образили, може там хтось важливий загинув, якийсь його родич. І вони почали нас днів 5, мабуть, вони нас тримали в такому жорсткому терорі, утюжили по нашим позиціям. Було досить складно, ну така от була ціна. Також якось, я пригадую, дуже непогано ми знищили МСТУ-Б, це гаубиця російська, базова їхня гаубиця 152-го калібру. Так цікаво її знищили, також ціла історія за цим. Стріляємо ми, значить, по ній, і такий кут огляду, що ніби як і попадаємо, але скільки змістити на північ чи на південь, трошки не зрозуміло, бо кут огляду, вона далеко досить знаходиться. І тут, значить, в бойовий час заходить офіцер артилерії 28-ї бригади і на своїй артилерійській там, хлопці, там, ближче 5. Він це каже, і у нас пряме попадання, все це гаубиця починає, верніше, боєкомплект біля неї починає палати, детонувати, і в кінці в ній прямо в стволі детонує боєприпас. Виходить такий, знаєте, клубочок диму із ствола, ніби як стріляє, але не стріляє. Теж було дуже гарне враження. А в самому початку нашої військової кар'єрою я б це не назвав, шляхом, мабуть, військовим. Коли ми приїхали на Херсонщину, і ми тоді були розвідувальним взводом, і коли ми розвідували, власне, позиції для взльоту, позиції для роботи, то сходили ми разом з операторами Джавеліна, вивели їх на позицію і бахнули танк. Отримав він враження в борт, після цього більше вже не їздив. Ну, це не за допомогою дронів, це вже був чисто піхотний двіж, і таким ми займалися з самого початку. Я так рахував в умі, можу помилятися, але в принципі, якщо колись буде вільний час, то можна переглянути, бо у нас все зафіксовано, всі враження, то ми нанищили 8 одиниць МСТи Б гаубиць, підтверджені враження, знищили 2 ББМки, боєброньовані машини, танк, 2 склади БК ротного значення. Ну, не такі великі, як Хаймарси, знаєте, нищать, але теж приємно. Скільки ми наутюжили позицій піхоти, я навіть не складно сказати, цього ми не рахували. Але хочу сказати, що є люди, які працюють куди більш результативно. Знову ж таки, 131 РБ, моє улюблене, там пан Діпрікон нещодавно знищив ТОР, це автономна система ПВО, коротше, знищив ТОР арктичний, який
предназначений для застосування в дуже складних умовах. Їх там всього у Росії чи то 12, чи то 11. Ну, от -1 він знищує. Взагалі вони там знищують дуже класну і таку, знаєте, рідкісну техніку. У них там сафарі і мають дуже значні результати. Аналоговнятну техніку знищують, так? Ну, аналогов нет, и уже, наверное, не будет, тому що вона згоріла. От, дуже, скажімо так, наш основний результат – це системність. Одна справа, коли в тебе вдалося якось щось знищити, і це там, так, це теж, звісно, дуже гарно, якщо ти працював і тобі вдалося знищити щось цікаве один раз. Але основний мій результат і моєї команди – це системна робота. І, до речі, повертаючись до тактики, знову ж таки, це системна робота. Ми працюємо, ми воюємо, як ходимо на завод. Я ніколи не ходив на завод, але я собі це так чомусь уявляю. Тобто це, що, не те, що там поїхав трошечки постріляв з артилерією, трошечки порозвідував, відчуваєш таку легеньку втому, ну, поїду я додому, буду відпочивати. Це така складна робота, щодня, день з дня в день, нічні виїзди на всю ніч, денні виїзди на весь день. І, мабуть, якщо б мене спитали, що я основне вразив, то я б сказав, що не так важливо, що ми вражали, а важливо, наскільки системно це було. Власне, чому росіяни зібрали манатки і змістилися на ліву сторону Дніпра, покидали позиції. Хтось скаже, що це хитрий, чітко вивірений план Путіна, але це чиста херня. Вони не витримали тиску. Тому що коли ти кожен день втрачаєш артилерію, тобі немає чим прикривати піхоту, тому що ти втратив артилерію. Коли щодня розкатують ці піхотні позиції артилерії, дуже влучним вогнем, коли кожен піхотинець знає, що йому не сховатись, не втікти, що ми все бачимо, все знаємо, коли навіть ГРУшники, які заїжджають з метою інтеграції якоїсь системи боротьби, якраз от з цією компонентою дроністів, і вони прям приїхали, і тут вам добрий ранок, втрачають техніку, особовий склад, то, звичайно, є мотивація зібрати манатки і відступити. До речі, існують вже не тільки цивільні дрони, а й військові дрони. От PD-2, лелеки, шарки. Ваш підрозділ їх використовує, чи вони не потрібні? Ну, по-перше, давайте зразу поясню вам, що є різні класи дронів. Так? Тобто є квадрокоптери, проведемо таку демаркаційну лінію між квадрокоптерами і крилами. Так? Квадрокоптери – це такі 4 гвинти, вертикальний взліт і можливість зависати на точці, як правило, потужна оптика. Принаймні в DJI це так. І крила – це такі собі літачки, які літають на значні дистанції, на більших висотах, на більші дистанції, як правило, дорожче коштують, як правило, мають більш складне розгортання, тобто квадрокоптер, то ви так його на руці підняли, і він полетів. Це, дивлюсь, що лежить біля мене десь квадрокоптер, я вам показав. Ну, добре. А крило – це все ж, хоч не повноцінний, але це літак. Тобто йому потрібна початкова швидкість для старту, і чим більший цей літак, тим складніше його перевозити. Всі ті засоби, про які ви сказали, це крила. Мій підрозділ більш спеціалізується на мобільному розгортанні, на роботі з передових ліній, тому що крилами ніхто з передових ліній не працює, звичайно. Тобто ідея в тому, що ви його десь піднімаєте з тилів або около тилів, пролітаєте там до 30 кілометрів, деякі комплекси пролітають і 60, ну, технічно можуть, принаймні, 60 і 100 пролетіти, шукають там цілі, дають до розвідку, ну, і там деякі, які оснащені, знову ж ті, які ви назвали, то вони оснащені передачею відеосигналу в реальному часі, то і коригують вогонь. Ми більш піхотний такий варіант роботи практикуємо. Наші переваги якраз у швидкому розгортанні, більшій мобільності, більшій адаптивності. Знову ж таки, скажу трохи про втрати дронів.
ми говорили, ви питали, скільки втрачається. Це я вам розповідав про квадрокоптери саме. От, квадрокоптери – це такий оперативний рівень. От. Але і крила ми тут втрачаємо, і я би сказав, що ті задуми мої, принаймні, які в мене були про реалізації тандему роботи комплексу крил і квадрокоптерів, вони поки що не вдалі. Тобто крилами ще, знаєте, чим складніша техніка, тим ними складніше працювати. До поїздки на Бахмут, до того, як ми отримали бойове розпорядження терміново висуватися. Знаєте, в Збройних силах всі дуже люблять, щоб все було дуже терміново. От вам дають бойове розпорядження, і вже сьогодні ви пакуєте манатки, вже завтра чи післязавтра маєте бути на позиціях. От, не знаю, чому так. Сподіваюся, що в цьому є якийсь сенс. Якраз за, мабуть, якби ще тиждень ми пробули в місці постійної дислокації, то ми б отримали крило Мара-2М. Це фотоліт, але це принаймні в тому класі, про який ви запитуєте. Ми хотіли розвиватися, ми хотіли створювати окрему групу, яка буде займатися дорозвідкою, первинною розвідкою, дорозвідкою цілей на крилах саме. Але, на жаль, Бахмут поставив таку крапку, мабуть, не крапку, а кому в цьому шляху еволюції. І ми зараз робимо те, що гарно вміємо, це квадрокоптери, щоб був максимальний результат тут і зараз. Коротко, так, плануємо переходити на крила також. Починаємо з Мари, вона там простіша, дешевша. От, потім, думаю, будемо переходити на Леки або Фурії. На початку нашої розмови ви говорили про те, що є карусель дронів. Росіяни намагаються якось копіювати вашу тактику і ваші маневри? Безумовно, намагаються. Не можна ніколи недооцінювати ворога. Росіяни, звичайно, воюють досить топорно і неадаптивно, але щось вони намагаються робити. Недооцінювати їх також не можна. Намагаються копіювати, але важливо розуміти один такий моментик. В світі інновацій, як в бізнесі, так і в цивільному житті, військовому, суттєві переваги і суттєві ефекти і надефекти отримує той, хто впроваджує інновації. От той, хто там перший придумав мікропроцесор, той, хто перший придумав якусь там більш новітню систему зв'язку, той, хто перший придумав iPhone, він отримує від цього надприбутки, надрезультати. Потім, звичайно, всі розбираються, що їм треба робити щось подібне, копіюють, наслідують, але, як правило, до якихось надрезультатів це не приводить. Наші тактики використання дронів призвели до того, що набагато меншими силами, набагато меншими ресурсами ми змогли стримати, як вони кажуть, другу армію світу. Багато хто каже про це з іронією. Не знаю, яка лінійка заміряє ці армії, яка там з них перша, яка друга. Але насправді я би ніколи не применшував того досягнення, яке ми маємо, ми всі українці і ті, хто нам допомагає, яку силу, що ми стримали. І оце є той надрезультат. Надрезультатом є, що на Херсонщині, коли ворог мав тотальну перевагу в артилерійських комплексах, коли вони могли виставити на одній вогневій позиції 6 гаубиць і ще пригнати туди 3 самохідки. Просто тому, що могли. Коли вони могли нас утюжити вдень і вночі, взагалі, їм це коригування було не потрібне, вони так думали. Тому що вони могли випустити величезну кількість боєприпасів, а до нас приїздили тільки найперші комплекси САУ «Паладін» і там 3 сімерки М777 гаубиць. І було не дуже багато боєприпасів, і всього було вобмаль, але ми змогли методично знищити всю ту їхню ствольну артилерію, яку вони сюди понатягували. Оце і був той надефект, це і був той надрезультат, який ми отримали завдяки тому, що були першими. А то, що вони там наслідують, хай пробують, ми вже все одно на наступний крок зробили, і вони наслідують наш вчорашній день.
Ви брали участь у Київській кампанії і в Херсонській кампанії. Це різна географія. Якщо грубо говорити, то Київщина – це ліси, а Херсонщина, звичайно, що це поля. От де аеророзвіднику працювати легше і краще було? Безумовно, це Херсон. Взагалі, Херсон у мене, я згадую його, дуже теплі такі в мене спогади. Це і люди гарні, з якими ми познайомились, які нас навчили працювати, які показали правильний напрямок, чим потрібно займатися, показали на своєму прикладі результат. Це 28-ма моя улюблена бригада. До речі, вона і зараз стоїть поряд з нами. Уявляєте, як доля нас не розлучає. Хоча я сам зараз в 3-й окремій штурмовій бригаді в тактичній групі Азов, але вони постійно поруч. І 131-ша окремий розвідбат, купа знищеної техніки, літо, знову ж треба розуміти, що це було літо. Мабуть, в мене такі приємні спогади, тому що воювати влітку все-таки набагато простіше, ніж воювати взимку. Київська кампанія – це зима, зараз це зима, Херсонська кампанія – це весна, літо. І величезна техніка, кількість набитої техніки. Так, в полях. Поля – це чисто місця для артилерійських дуелей. Ми безпілотні розвідувальні комплекси – це така частинка артилерійських комплексів невід'ємна. І, звичайно, на Херсоні мені подобалось більше, чесно вам скажу. Добре, якщо зараз порівнювати Бахмут і ті умови, в яких доводиться воювати, що ви можете сказати? З херсонськими порівнювати? Так, ну і з Київщиною, бо теж зима. Важче, набагато важче. Важче чому? Я собі яку даю відповідь на це запитання. Таку, значить, що все те, що було розтягнуто, Херсонський фронт був доволі великим. Якщо подивитися навіть на карту, це велика протяжність фронту і засоби, які там знаходились, також відповідно були розтягнуті. А тут все ніби як вжалося, таке як така чорна дірка перед колапсом, наче все зжалося в одну точку, всі засоби вони сюди стягнули. Якщо там, коли була херсонська частина кампанії, то можна було говорити, ну, і всі обговорювали, так, де ж зараз гарячіше, чи на Херсоні гарячіше, чи хтось каже на Харківщині, хтось каже там, то ви взагалі не знаєте, що на Донецькому напрямку відбуваються які бої. То зараз, очевидно, мабуть, всім, що найгарячіша точка російсько-української війни, так, мабуть, грамотніше казати, це Бахмут. А якщо розвивати думку, то найгарячіша точка у світі. Я от скільки новини не читаю, не знаю, може десь щось є, але принаймні я про це не знаю. Звичайно, набагато важче. По-перше, тут є рельєф, тобто все-таки це не дзеркало Херсонщини, таке, знаєте, гладеньке поле. Там теж був певний рельєф, але це не можна порівнювати. Тут і рельєф, і моє суб'єктивне враження, що Донбас більш щільно населений, більше тут є всяких маленьких містечок, маленьких сіл. От, відповідно, це ворог, який в них знаходиться, який в них закріплюється. Ця зима, ну мені суб'єктивно так здається, що ця зима, вона холодніша за ту, хоча я не перевіряв, не дивився, які там були показники. І це те, що взагалі війна, вона ж розвивається. Тоді це були росіяни, які намагалися на білому коні, такому в вигляді танкових колон, заїхати в Київ, везли з собою Росгвардію з дубінками і пластиковими щитами в тому числі. А зараз це найманці Вагнера. Я таке чув, що тут не тільки найманці Вагнера, ну вони просто самі відомі, то про них всі багато говорять, що тут є ще кілька груп найманців, що у Шойгу там є якась своя військова конторка, він теж їх сюди загнав. От. Це регулярні війська і це війна Росії військовими методами. Тому що те, що було в Києві, ви ж пам'ятаєте, це реально такий залізний білий кінь, який їхав, а його тут не раді бачити, його тут знищують. І вони такі, ну, ми думали, що українці дрогнуть, і просто побачивши таку
кількість техніки побіжуть, а вони не побігли. Ну все, Ванька, здаємо назад, давайте попитку номер 2. То тут вони воюють вже військовими методами. Тут вони закріплюються, тут у них більш якісна артилерія, більш якісна розвідка, то вони вже не ломляться на свій улюблений авось. Тому тут важче. Добре, і давайте тепер наостанок ще поговоримо про вас. Ви приєдналися в АТО, пішли ще в 2014 році. От чим ви тоді займалися і чому вирішили йти захищати Україну? Чим займався? Закінчив університет. Закінчив магістратуру Шевченка, економічний факультет. Захищав диплом, значить, це остання фаза. До цього приймали ми активну участь в тому, що відбувалося на Майдані. До речі, що, не знаю, цікавий факт, що ті ж на манежі, ті люди, з якими я був на Майдані, ті ж люди зараз там за стінкою сидять, п'ють каву і щось обговорюють і сміються. От, такий цікавий факт. Значить, були ми на Майдані, і тут починається АТО. Тоді ще це не було АТО, чи було, я чесно вже не пам'ятаю. Все це насправді одна велика війна, просто різні епізоди. Починається війна з Росією. І один мій товариш іде в Азов, і він каже: хлопці, маємо країну цю захистити. І в мене така тоді була думка, що якісь люди в Донецьку, значить, вирішили мою країну зруйнувати. У них там є якась своя особа точка зрення, що вони там зараз хтось від когось відділиться, вони там зібрались, взяли автомати в руки і щось хочуть. І якщо ми не здатні, там ще не було ні танків, там ще не було ні авіації, нічого, ні артилерії. Якщо ми не здатні просто такі зусилля когось, хто хоче нам нашкодити, подолати, якщо ми не здатні, от ми там виграли Майдан, так, Янукович втік. Якщо ми не здатні тепер поїхати туди і там пояснити людям, що це Україна і що їм, мабуть, варто разом з Віктором Федоровичем збирати манатки і їхати там куди, до Краснодарського краю, чи куди там поїхав, то взагалі навіщо ці всі зусилля? То я пам'ятаю, як зараз захистив диплом. Значить, треба було брати в оренду чи купувати мантію магістерську і такого, знаєте, смішного капелюха і йти, значить, на фінальну післядипломну п'янку з однокурсниками. А ми з товаришем сіли в потяг і поїхали тоді в славне місто Бердянськ. Там була у Азова база. І такий цікавий епізод, що коли я повернувся на першу ротацію, я диплом-то, я не забрав сам папірець. І мені батько каже: сину, піди забери диплом, ще знадобиться тобі в житті. Я пішов забирати, і в деканаті там на мене щось почали бурчати, що я невдячний студент, що я не прийшов на випускний, і це взагалі дуже погана поведінка, і так себе випускники Шевченка не ведуть. Я кажу: да, тому що поїхав на війну. Мені кажуть: як, на війну? Коротше, потащили мене до декана за руку. Там давай розказуєш, який я молодець, який взагалі правильний вчинок ми робимо, там все тому подібне. Така смішна ситуація. Мотивація була захищати свою країну. Мотивація була продовжувати те, що було почато на Майдані. І ще така, знаєте, розкажу вам трохи, якось ще був зовсім малий, не пам'ятаю, скільки років мені було, дивиться батько телевізор, там щось розповідають, в якійсь країні війна, і звідти, значить, валять біженці. Там показують таких дідусів, жінок з дітьми, і показують молодих хлопців. І я кажу: тату, слухай, а що це взагалі відбувається? Каже: в країні там людей війна, і вони мігрують, їдуть з цієї країни, бо там погано стало. Я так кажу, це я розумію, дідусі там їдуть, жінки з дітьми їдуть, да, я розумію. Кажу: а ці молоді мужики чому валять? І мені батько каже: а чому ці мужики молоді валять? Я і сам не знаю, синку. Я оце, мабуть, згадав в 2014 році, і ми поїхали захищати країну від розвалу. До речі, я десь читала одне із ваших інтерв'ю, ви там розповідали про те, що раніше влаштовували лицарські поєдинки. Чому ви обрали саме цю тематику і чому саме лицарська тема вам була ближча, ніж, можливо, там образ козака із шаблею?
Ну, дивіться, це трошечки різні періоди історії, так, трошечки різні сторіччя, і козаки, чому ж вони мені не близькі? Близькі. Ну, я не зовсім організовував, я приймав в них участь. Знову ж таки, з тими ж людьми, якими ми зараз в форматі ТЕРи воюємо проти Росії, з тими ж людьми ми приймали участь в середньовічних боях. Це таке досить багато, досить велике хобі, там є різне. Там є і повноконтактні бійки, справжні бої в обладунках 100 на 100, як, мабуть, спроба відчути, що ж відчували люди в ті періоди. От, з синцями, переломами, всім, що положено. Да? Там, бої, міжнародні бої, такі змагання були, як Битва націй, ми були в збірній, я кілька років, там деякі з моїх друзів побільше. В тому числі і там ми билися проти Росії і перемагали іноді. Тобто ви вже один раз Росію перемогли? Так, ми Росію перемогли, і це насправді, от як я кажу, що для нас є все те, що зараз відбувається, так, все те, що відбулося в 2014 році, коли був Іловайськ, Росія завела регулярні війська, а ми вистояли. Коли зараз Росія завела просто монструозну кількість техніки і піхоти, а ми вистояли. Ну, на секундочку, скільки в Україні зараз? 30 мільйонів, мабуть, вже населення. А в Росії, вибачте, так, 160. Уявіть, зрівняйте просто ці масштаби, а ще Росія є сировинною країною, тобто вона може дуже швидко мобілізувати фінансові ресурси. Так? Їй навіть нічого не треба виробляти, їй треба просто, щоб з землі під природнім тиском валив газ, і цей газ по трубі там комусь продавався, в них будуть гроші на все. На жаль, у нас все не так просто. І те саме у нас було, коли ми були в збірній України і билися на змаганнях проти росіян. У нас збірна, у нас там є такий формат боїв 21 на 21. Так от, ми, мабуть, з півтора состава, да, вибрали найкращі. Тобто у нас всього там було найкращих людей 30 на всю Україну, хто гарно бився. А росіяни вибирали, вони проводили цілі декілька етапів відбору, і вони вибирали кращих з кращих, мабуть, з команд 10, якщо не більше. І як колись казав командир нашої збірної, він каже: панове, збірна російський формат 21, мабуть, десь на тонну або на 1,5 важить більше, ніж наш фізично. Тобто вони могли вибрати більших людей. Там нема вагових категорій, до речі, тому там вага, звичайно, як у будь-яких контактних боях вирішує. Але ми їх перемогли і там. Попри все це, і там здавалося, що це неможливо, але ми взяли і зробили, і теж така історія була. Росіяни, звичайно, знаєте, вони і там завжди кричать, що це все нечесно, що це... Зараз вони кричать, що нечесно, тому що Захід нам допомагає, і що ж це таке взагалі. А тоді, коротше, був такий жарт. Значить, вони кажуть, вони почали аналізувати якісь відео і нас звинувачувати, що у нас вийшло не 21 боєць, а 22, що змухлювали українці, значить. І почали такі карикатурки робити, значить, мімасики, одному на один з шоломів накладати обличчя Ісуса і казати, що це Ісус вийшов 22-й за нас. В підтримку. Така от кумедна історія. Тому, насправді, і козаки – це класно, і середньовіччя – просто різні періоди. До речі, у нас же ж також були лицарі, у нас там, що згадати, там Данило Галицький, є археологічні знахідки на нашій території, і є згадки в історичних документах, там, де згадується, що у нас тут теж були повні латні обладунки, і те, що у нас тут було своє певне лицарство, і тому абсолютно патріотичне хобі. Зрозуміло. До речі, я теж, ви почали говорити, я думаю, що лицарі в нас ще ті, просто обладунки стали зручнішими, змінилися і не такі важкі, як були. Ну, бачите, є якась... В цьому є якась лінія, так? Взагалі, кожна історія кожної людини, вона має якусь лінію. Ну, є якась послідовність, так? От це така наша послідовність. Це наша послідовність того, що ми завжди були більш, ну, я не знаю так про себе чи казати. Скажу про хлопців. Мої друзі завжди були більш відважні, були
мали, скажімо, чоловічі якості змагатися в багатьох видах спорту, в тому числі в цих середньовічних боях. І, мабуть, всіх нас туди потягнуло, тому що ми бажали себе випробувати. Да? От люди, особливо коли стають, там, підлітки стають чоловіками, то є таке певне бажання себе випробувати. На що ти здатен? Хтось займається бойовими мистецтвами, хтось іде в екстрім. От. І це у нас було такий перетин. А оскільки у нас всі дуже інтелігентна така компанія, у нас зараз, мабуть, у всіх по 2 вищих, а когось і 3 вищі освіти, от, то ми вибрали це, тому що там є певний таке, перемішується вивчення історії, перемішуються мандрівки, тому що теж багато фестивалів за кордоном. Франції, в Італії, в Німеччині, середньовічні замки, відвідували ми багато які музеї з цими обладунками, вивчали, як це все влаштовано. Теж певна така середньовічна механіка цих обладунків, виробляли ці обладунки самі для себе і потім в них змагалися. Ну, звичайно, прийшла війна і алібарди, фальшіони, півтораручні мечі в наших руках змінилися. Ну і ми виросли, звичайно, змінилися на автомати, пульти від дронів, рації, карти, планшети. І, мабуть, це якась одна історія дійсно. Вже рік повномасштабної війни. Які ваші головні висновки за цей рік? Головні висновки. Перше. Я вважаю, що Росія вже програла цю війну, а ми ще її не перемогли. І основний висновок, що все залежить конкретно від нас, а якщо хтось це буде дивитися, то я хочу цій людині звернутися, все залежить конкретно від тебе, від мене, від мого товариша, який тільки що щось взяв, а кудись пішов. Все залежить конкретно від нас. Тут ніхто не затягне, тільки ми. І коли ми переможемо, а я вірю, що це буде, питання просто скільки часу. І, до речі, це основний висновок, що це все від нас залежить, наскільки швидко це станеться, і ми повернемось до нормального життя. От. І кожен робить вклад. Кожен може, звичайно, найкраще, я вважаю, що піти до лав Збройних сил і тут докласти своїх зусиль. Але можна і допомагати фінансово, на що там кому подобається. Хтось на бронежилети скидається, хтось на дрони. Це, мабуть, перший такий глобальний висновок. Другий глобальний висновок цієї війни, ну от про війну, да, от що я дізнався, те, що війна дуже схожа на цивільне життя в певному розрізі, і тут теж треба бути дуже ініціативним, щоб досягти успіху, і цей успіх тут можна досягти. Що таке ще, які в мене висновки щодо цієї кампанії? Ну, людей побачив різних, гарних, поганих. Трошечки більше розібрався в природі людини. Знаєте, правду кажуть, що люди на війні як голі. Дуже важко приховати. Якщо в цивільному житті можна спілкуватися роками, не знати, хто це, то тут ти поговорив, потиснув руку, вже через кілька годин, ну, максимум день, ти вже розумієш, хто це і про що це. Також, мабуть, от такі висновки. Основний висновок, що все в наших руках і ми переможемо. Обов'язково Україна переможе, особливо з такими потужними силами оборони нашої країни. Микола, я вам дуже дякую за інтерв'ю, за те, що знайшли час для розмови. Ну і, звичайно, що всім нашим військовим і вам за те, що робите для нашої перемоги.